Свята вже на носі, тому я, як і деякі інші дніпряни, йду закуповуватись заздалегідь. Заразом і перевірю, у скільки вийде новорічний кошик. Беру найнеобхідніше – мандарини, зелений горошок, яйця, сир, ковбасу, червону ікру та для гарного настрою – ігристе. Йду на касу. Цей святковий кошик обійшовся мені у 710 гривень, а це на 20-30% більше, ніж минулого року. Чому так? Запитаємо у економічного експерта. Ті продукти, які найбільш затребувані до свята, здорожчають. Ще на 10-15%, кажуть експерти. І на це впливає багато чинників. Логістика, паливо, енергоносії, праця, зміни цінника на харчі світового та внутрішнього ринку. А ще… Ще такий фактор, як блокування наших кордонів, що значно ускладнить і здорожчає доставку цих продуктів на свята. Може виникнути дефіцит тих же мандаринів, бо морем їх зараз не доставляють, а їх везуть автомобільним транспортом. Саме тому заздалегідь закуповується і Микита, бо впевнений, напередодні свят ціни будуть набагато вищі. Якщо я бачу якусь гарну знижку на те, що мені 100% знадобиться, там горошик якийсь, чи кукуруза, чи алкоголь якийсь, то можу взяти. У нас інфляція 30%, ну ціни настільки виросли. А от Христина каже, у ціні різниці не бачить. Для неї купляти ласощі на святковий стіл – це вже як традиція. Тому що з самого дитинства завжди з батьками за неділю ти ходиш по супермаркетах, стоїш в цих величезних чергах. Особливо все поскладати там у холодильник, а потім чекати, що коли вже можна відкрити ті крабові палички. Разом із сім'єю щедрий стіл накриває і Олег. Ділиться, аби приготувати улюблені страви, витрачає небагато. Раз в год празднуется такой праздник, все к нему готовятся. Мне так кажется, наверное, в районе 3000 будет достаточно. Плюс это же не только один день, там это ж, как правило, у нас там 2-3 дня. А от яка вартість новорічного столу буде у кінці грудня? Відкрити перевірить вже напередодні свят. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».